Вітаю вас, панове, з 1 квітня. Я завжди цей день називав не днем дурня, а днем сміху, днем веселощів, оскільки вже більше 20 років займаємося саме веселими розіграшами, веселими привітаннями. Пам'ятайте, що сміх – це така ж захисна реакція, як і сльози, але від нього менше вологості, тому він корисніший. Отже, панове, тримаємо усмішку ширше. Пам'ятаєте, що, як казав один авторитетний філософ, якщо ви намалюєте на вустах усмішку, то Господь знайде для вас причину посміхнутися. Тож, панове, частіше посміхайтесь. Ми навіть в ці важкі дні займаємося вітаннями іменинників, здебільшого, правда, отримуємо замовлення за кордону. Так чи інакше, тримаємо стрій, тримаємо усмішки ширше, порох сухим. Ми тут неподалік Житомирської траси ведемо спостереження за своєю ділянкою, перефразуючи відомий вислів одного історичного персонажа. Усмішкою, добрим словом та автоматом можна зробити набагато більше, ніж тільки усмішкою та добрим словом. Тож ворог не пройде, панове, все буде Україна. З днем сміху та веселощів. Ігор, я тебе молю, не сиди в хаті. Візьми дітей, їдь трохи розвійші. Завези хлопцям військову частину гуманітарку. Аби пост швидко проїхати, бо ті черги вже заграли. Не чуєш, кажу, відкрий вікна! Самого Бурана! Я гуманітарку везу, що хочеш? Покажи паспорт і відкрий багажник. Тебе контузило, Мирон, ми з тобою сусіди. А зараз я в сільській самообороні, тому відкрий багажник і покажи документи, бо я маю право витягти тебе з машини. То пішов ти нахуй, Мирон, поняв? Закрий двері. Я вже дзвоню в мінтовку. Повітряна тривога, діти, на низ! Тату, а сусід твій Комирон! Таке гімно ракети не беруть, спокійтесь, діти! Так, поки повітряна тривога, будемо спати в гаражі. Безпечніше в підвалі. Я й не нагадую мені свою перестрашену мамусю, а якщо літак на хату впаде, спіть спокійно, добраніч. Діти, бігом в підвал! Як мама могла вийти за такого придурка? А курва Леса... Літак впав. Ей, дебіляко, ходи сюди, ти не на екскурсії. Треба помогти відкрити той куревський чорний ящик. А ви ще хто такі до курвої мами? І що тут каші відбуває? Ми той літак ябнули. Куранчі, ми журналісти за ЧТВ. Але вчора в Цигані виміняли москальську зенітку на 4 блока дзигарів і на диск з всіма серіями Рембо «Остатня кров». А зрання вже то пизделенькнули по літаку. Та ви мені хату рознесли. Та ти хоч уявляєш, який сюжет буде? Я тобі зараз включу відео, як ми вчора з БМПхи по сепарам гатили. То відео по телеграмі летіло так, що аж шубасі завертала. Дивись, дивись! То Толік оператор наш гатет. Солдати наші дали йому трохи. О, а я знімаю. Видиш? То, понятно, не наша робота, але зараз треба неньки помагати, хто як вміє. Пизда москалям. Всі в машину, ми переїжджаємо. Ясі, вибачаю, ми тут через пост проїдемо. Зараз небо Чорнобаївка 12-та серія починається. Пройдіть в укриття для перегляду. Люди, спокійтесь, всі будуть мати змогу подивитись. Всі подивляться, спокійтесь. Та йоб твою мать, вже починається! Що? Та летять, люди зараз кіно пропустять за вас! Кацапня срана. Пацани, шоу починається! Тільки файно гепніть! Дивіться, скільки людей прийшло ще подивити! Андрію, не лети, курва, нині моя черга! Та в останній та й ще диви! Лише Толіко хоча б один вертольот! Хлопче ні разу не приймав участі в серіалі! Толік, гатей, бо поки будеш сидіти дома, мені це не лише! Є, курва! Де ти цілий день волантався? З дітьми на Чорнобаївку їздили ще дивити. І що, ліпше, ніж перша серія? То ліпше кіно, яке я бачив. И чё не встречают с цветами? Генерал, видал, чё там? За русский мир! Металлу шубу унитазу, спасайте в первую очередь! Ё-моё! Генерал, я биоружие нашёл! Яйцо африканской чумной утки! Чё? Да вот! Яйцо чумной... Идиот! Осторожно, это этническое биооружие! Где? Где? Где?
Та вот же! Смерть ворогам. Высылайте подкрепление в Чернобаевку срочно!